Привіт! Продовжуємо серію роликів по обрізці плодових дерев. Сьогодні в нас частина третя. Це формування суперверетина або супершпіндель. Дана система підходить для суперінтенсивних садів. Спочатку відео по формуванні системи суперверетино я хотів розділити на дві частини, тому що його можна формувати двома формами – пірамідальна та стовпчата, чи вісіва. Але вирішив зняти одне, так як ціль цих систем формування одинакові. Це створити надінтенсивні насадження та максимально швидке плодоношення. Для посадки такого саду потрібні саджанці на підщепах клонів М9. Це М9Т337 та М9Embla9. Ваш вибір, звичайно, може бути інший, тому що в світі великий вибір вегетативних карликових підщеп. Другий важливий фактор – це двохрічний, уже сформований саджанець. Двохрічні сформовані саджанці, на відміну від однорічки, коштують дорожче. Проте сад на двохрічці почне плодоносити вже з першого року та на четвертий-п'ятий рік повністю себе окупить. А от однорічка дасть урожай на третій-четвертий рік. І витрачені кошти, які витратили на саджанці, шпалеру та капельну систему, повернуться на 6-7 рік. З правої сторони у нас пірамідальна форма суперверетина, з лівої – стовпчата, про яку більш ми сьогодні детально поговоримо. Схема посадки такого саду – 3 метра між рядами та 50 см між деревами. Але схема може змінюватись, якщо враховувати властивості ґрунту та клімату. Цього разу багато часу присвячувати обрізці не буду, так як це вже третє відео по різноманіттю системи веретено. Окрім того, обрізка суперверетина схожа на структуру стрункового веретина, по яким було відео минулого разу. Але впродовж цього відео розповім вам про особливості та відмінності цієї форми крони від попередніх. Що ми робимо в перший рік? Так як я сказав, що саджанець у нас краще, щоб був двохрічний, тому що в такому випадку ми його обрізати не будемо. А як ви всі знаєте, що обрізкою ми будемо відтягувати плодоношення. Але продемонструю я вам саджанець, який потрібно обрізати, бо в більшості з вас саджанці будуть не сформовані. Що ми робимо? Ми відгинаємо гілки, які ростуть вертикально у горизонтальне положення. Далі обрізаємо гілки, які мають велику силу росту. Обрізаємо на пеньки. Центральний провідник бажано не вкорочувати, якщо в цьому немає необхідності, звичайно. Якщо він росте з великою силою росту, то тоді ми його укорочуємо. Якщо ні, краще утриматись, тому що укорочення центрального провідника призведе до більшої сили росту на дереві. Переходимо до другого року вегетації. Головний принцип даної форми – це утримання дерева від великої сили росту. Для цього ми обрізаємо усі гілки на пеньки, які на закінченні не мають плодової бруньки. Тобто ви звертаєте увагу на закінчення гілки. І якщо у гілки є плодова брунька, то ви її залишаєте. Якщо брунька ростова, то ми укорочуємо, обрізаємо на пеньок. Плодова брунька
більш випукла, така округла, а ростова тонка та видовжена, за що ви могли відрізнити. Отож, обрізаємо також гілки, які мають велику силу росту, та обрізаєте гілки ті, які не мають на закінченні плодової бруньки. Також відігнемо за допомогою шпагатів ось цю гілку та переходимо до наступного року вегетації. Також центральний провідник по возможності не укорачуємо. Гілки при даній системі повинні мати від осі дерева не більше 20 см. Якщо гілка не вписується в дане число, то ми укорочуємо її на пеньок, вибачте. Тому що посадка дерева в середньому одне від одного 50 см, тому не припустимо гілки, які будуть мати більше 20 см завдовжки. Обрізаємо такі гілки теж на пеньки. Обрізаємо гілки, які ростуть вниз, горизонтальні залишаємо, та які ростуть вгору, горизонтальні залишаємо. Також нам потрібно знову ж таки відігнути гілки, які ростуть більш вертикально, горизонтальне положення. Переходимо далі. Також важливим фактором при формуванні даної системи є те, що ми обрізаємо товсті гілки, ось такі як ця і ця, які мають одну третю об'єму нашого центрального провідника. Чому ми це робимо? Тому що вони будуть створювати конкуренцію нашому центральному провідникові. Тому ми такі гілки обрізаємо на пеньки. Ось одна та друга. Також обрізаємо гілки, які мають більше 20 см. Гілки, які не мають на закінченні плодової бруньки. Нерозвинуті гілки, які є, з них нічого хорошого не буде. Також ми повинні обрізати ось таку гілку, яка росте вниз від горизонтальної лінії. Така гілка рахується відпрацьованою. Ось так. Далі вже дерево у нас сформоване. І центральний провідник вже досягнув тої висоти, яка нам потрібна. При даній формі вона може коливатися від 3 до 3,5 метрів. Що ми робимо? Укорочуємо на пеньок ось цей конкурент. І так як нам уже вище формувати центральний провідник не потрібно, ми його переводимо на ось цей конкурент. І конкурент укорочуємо на клик. Клик робиться на 3 бруньки. Отже, обрізку ми завершили. Також хочу додати, що так як головною проблемою даного формування є утримання сили росту дерева, то ще використовують такий прийом, як підрізання корневої системи. Також ще можна садити сорти, які плодоносять на кільчатках. Ну що ж, наше відео підійшло до завершення.
щоб зрозуміти суть даної системи суперверетина і взагалі усіх різноманіть веретина, по можливості перегляньте відео частина 1 та частина 2. До зустрічі, незабаром зустрінемось. Дякую за увагу.